Христос Воскрес, дорогі брати та сестри! В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української Православної Церкви. І сьогодні в нашому випуску розповідь про такі події. Митрополит Одеський та Ізмильський Агафангел з архіпастирським візитом відвідав південні райони митрополії. У Свято-Успенському Одеському монастирі престольне свято відзначив Борисоглібський храм. Дзвони – хвилюючий діалог з душею людини. Про кампанологію і дзвонарське мистецтво – наш спеціальний репортаж. П'ятнадцятого травня в ході архіпастирського візиту в Болградський район високопреосвященіший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив освячення Свято-Успенського храму в селі Делени неподалік від Арциза і очолив в ньому божественну літургію. Детальніше розповідає наш кореспондент. Село Делени багате своєю історією і культурою. Практично 90% населення цієї території займають болгарські сім'ї, колись давно, бувши релігійно притисненими турецькою владою, предки нині живучих поселенців прийняли рішення піти в Бессарабську землю. Прийдя на свободні землі Бессарабії, болгари прийняли строїти церкви в кожному селі. І самі проживали в землянках, скудно питались, але за строїтельство церкви прийнялись. Майже через два століття історії храму йому потрібна була реставрація, в якій допомогла громадськість, спонсори. Величезну роль в реставраційних роботах надав глуган Федір Миколаєвич. По завершенні робіт 15 травня храм відвідав високопреосвященіший Агафангел і звершив освячення храму, після чого у співслужінні високопреосвященішого Діадора була звершена святкова божественна літургія. Великолепие славы, святыни Твои восхвалят, и чудеса Твои поведят, и силу страшных Твоих прибуд, и величие Твое поведят. И Господь нас завел, чтобы мы хранили веру отеческую, веру православную, веру, которая апостольскую, которая утвердила всю Вселенную. Это вера Христова, и никто не может нам заменить эту веру, отнять у нас. Эту веру запрещать нам ходить в храмы, которые мы строили, наши деды, отцы, и говорим на языке, на том языке, который мы воспитаны, который учились и воспитывались с молоком матери своей. Мы всегда за единство устремлений. Мы граждане Украины, мы разные русские, украинцы, болгары, гагаузы. Но мы едины во Христе. Апостол Павел сказал, во Христе Иисусе нет ни раба, ни свободного, ни иудея, ни грека, говоря нашим языком, ни болгарина, ни русского. Все мы во Христе едины, и Христос среди нас. З будівництвом храму у людей з'являється особлива можливість чути замвона живе слово про Ісуса Христа та про наше спасіння. У момент возвишення храму всім, хто над цим працює і хто буде в нього входити, головне – на чільне місце поставити камінь, обраний, дорогоцінний, живий, і віруючи в нього не посоромлються. І немов живе каміння будуть приносити духовні жертви, приємні Богові і Ісусом Христом. Арциз – місто в Бессарабських степах Одеської області, засноване два століття тому німецькими колоністами. Згодом Арциз став не тільки адміністративним центром скасованого в минулому році Арцизького району, а й центром православ'я в ньому. Сюди 15 травня прибув владика митрополит Агафангел, щоб благословити богоспасаєму багатонаціональну арцизьку паству і ознайомитися з церковним життям міста. Це Арциз і храм на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість. Як каже його одностоятель, протоієрей Геннадій Мартинов, храмовий комплекс створюється за раннєхристиянським зразком. Зведення храму, що не має аналогів в Україні і копіює велику базиліку в Несебрі, почалося кілька років тому. Те, що вже побудовано, вражає. Внутрішній двір, атріум, портики, арки, переходи, ротонда. 15 травня церковно-архітектурний ансамбль «Нову пам'ятку Арциза» відвідав високопреосвященіший митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел, владик
яка ознайомився з ходом робіт і благословив їх продовження. З вашого благословення дом культури був тут, железнодорожний, він дуже напоминав видом древньої базиліки. І мене завжди навівало, що потрібно пристроїти якийсь внутрішній дворик, який показує цю древність. І потім, коли я почав інтересуватися архітектурою тої епохи, оказалось, що вона дуже цікава і може бути навіть актуальна для наших сучасних потребностей. Також отець Геннадій супроводив владику Агафангела в новий спортивний комплекс, який організований його зусиллями за допомогою благодійників. Тут діти не лише займаються спортом, а й опікаються православним пастирем. Дуже багато молоді, теніс грають. Ось тут класи для навчання сучасні. Це все під нашим патронатом. Проходіть. Повністю ми фінансуємо, дотируємо. Занимаются деточки, и боксеры здесь, и тренажеры, и оздоровительная гимнастика. Усик. Да, надо Усика и Васю Ломаченко. Вот такие современные тренажеры есть, ребята. Друзья наши благотворители поддерживают идею такого развития, участия в жизни церкви в общем. Добро должно быть с кулаками. С кулаками, ну где-то так. Ідемте далі, там зал переіграв. Крім того, в Арцизі зусиллями кліру і за підтримки керівництва територіальної громади створено сучасний арт-центр. І в ці пасхальні дні в галереї експонуються твори живопису, присвячені святу Світлого Христового Воскресіння. Одеський архіпастир митрополит Агафангел високо оцінив і храмобудівну, і соціальну діяльність, якою активно займаються в арцизькому благочинні. Спасибо. Спасибо вам, что вы живете жизнью народа, что умножает веру, благочестие. Молодежь приучаете хранить это искусство и участвовать в нем. Это очень, потому что в наше время самая главная задача – сохранить молодежь, чтобы она не увлеклась современными такими идеями, которые чужды обществу, истории, культуре и православию. З 16 травня відбулося урочисте богослужіння в Спасо-Преображенському Борисівському жіночому монастирі на честь свята жон Мироносиць. В обителі високопреосвященіший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський освятив храм первоверховних апостолів Петра та Павла та очолив божественну літургію. День жон Мироносиць в православ'ї – це свято для всієї церкви, тому що нагадує про невидимий союз Христа із церквою. Христос – це виноградна лоза, а ми – його грона. Тіло Христове і разом з тим він є нареченим, а ми – його нареченою. І кожен член церкви Христової, і чоловік, і жінка, має духовно відчувати себе нареченою перед очима Божими. У тому сенсі, що у всіх сферах свого життя віддавати Богу всякий уряд, владу і від цього верховенства знаходити спасіння. Для жінок цей день є особливим, тому що сам Господь вказує на гідне місце жінки бути з ним. Явилася їм ангел Господній, сказав, що Христос воскрес. І це була радість, яка наповнила серця жон Мироносиць. Вона превзошла всі чоловічі земні радості. Они услышали, что воскрес Учитель, что не напрасно страдали они и скорбели, и они пошли по всему лицу землю возвещать. Они первым возвестили святым апостолам. Эта радость была совершенной. Наступало новое время проповеди о воскресшем, распятом, уничиженном Господе Иисусе Христе. И они понесли эту весть по лицу землю. Пошли они эта радость, а воскресшем Господе дошла и до каждого из нас. Мы радуемся, ибо сегодня, сей день и год же сотвори Господь, в который небеса веселятся, земля радуется и празднует весь мир. Пришествие воскресения Христова, в которое мы утверждаемся в вере, и надежде.
Від самих же мироносиць ми можемо навчитись того, як варто переносити, здавалося б, трагічні моменти в житті. Адже все, що зробили, вони зробили від безвиході. Здійснили важку працю, переживши неймовірно довгий для них відрізок часу. Від умертвіння до воскресіння Ісуса Христа. Вони прожили наче цілу вічність страждань і, не здавшись, пішли до гробу, щоб побути з учителем. І Господь їх винагороджує звісткою про воскресіння. Саме цьому повинні радіти і ми, тому як це суть нового заповіту – віра у воскреслого Спасителя. Любов і віра, яка веде навіть до гробу, але дає життя воскресіння. П'ятнадцятого травня відійшов до Господа протоієрей Олег Ковальов, клірік Одеської єпархії, настоятель Спасо-Преображенського храму міста Одеси на Ланселищі, благочестивий пастир, люблячий батько та чоловік. 16 травня митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел прибув в Спасо-Преображенський храм і відслужив за упокійну літію за новоприставленого отця Олега. Скончался отец Олег, настоятель этого святого храма, после продолжительной тяжелой болезни. Он трудился честно, он добрый был пастырь, проявлял пастырскую душу, попечительность о народе Божьем, скромность, доброта, простота в общении украшали его как человека, как священнослужителя, как отца семьи. Его жизнь была открытой, простой. Он заботился о храме. Он всегда трудился для того, чтобы все, кто приходит сюда, получали Божие благословение, отраду, утешение. И Господь слышал его молитвы. Он молился за других, отдавая свои силы, будучи уже в таком тяжелом, болезненном состоянии. Сегодня скорбит наша Одесская митрополия, скорбят священнослужители, скорбит семья. Он воспитал сына, протодиакона. У него хорошая, добрая семья. И мы сегодня, я бы приношу соболезную отцу Вячеславу, матушке, дому этим близким, родным почившего. Мы будем всегда молиться о покоении этого замечательного священнослужителя. 17 травня з благословення митрополита Агафангела єпископ Болградський Сергій у співслужінні міського духовенства звершив заупокійну божественну літургію про новоприставленого протоієрея Олега Ковальова в Спасо-Преображенському храмі на Ланселищі. Після закінчення богослужіння було звершено чин поховання новоприставленого протоієрея Олега на західному кладовищі Одеси. Душу,
Православна церква 15 травня вшановує пам'ять святих благовірних князів Страстотерпців Бориса та Гліба. У цей день надбравний храм Свято-Успенського патріаршого чоловічого монастиря в Одесі відзначає престольне свято. Божественну літургію тут очолив архієпископ Арцизький Віктор. Владиці співслужили представники духовенства, викладачі Одеської духовної семінарії на чолі з її ректором. Благословенно царству Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки веков. Борисоглібський надбранний храм при Свято-Успенському Одеському патріаршому чоловічому монастирі протягом року зустрічає кілька храмових свят. Одне з них припадає на 15 травня. Це день перенесення мощей святих благовірних князів Бориса і Гліба, ухрещення Романа і Давида. Як і в інші дати, присвячені пам'яті святих братів, віруючі особливо звертаються до них, просячи про молитвену підтримку та заступництво. Урочистості в храмі ознаменувалися божественною літургією, яку звершив архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні ректора Одеської духовної семінарії, протоієрея Дмитрія Яковенка і духовенства єпархії викладачів семінарії. Христос воскресе! Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Сегодня мы молитвенно почитаем с вами память, наверное, самых удивительных святых, святых страстотерцев Бориса и Глеба. Это первые святые, которые явились в нашей земле после принятия православия. Они пострадали от рук своего родного брата, Святополка, которого впоследствии историки назвали окаянным. Подвиг святых страстотерцев Бориса и Глеба показывает нам с вами, какая же должна быть внутри нас любовь. Любовь христианская, та, о которой, которой заповедовал нам Господь. Та проповедь, о которой принесли на нашу с вами землю святые равноапостольные Кирилл и Мефодий, сам святой апостол Андрей Первозванный и через купель крещения святой равноапостольний великий князь Володимир. У день престольного свята в Борисоглібському храмі моляться всі нинішні вихованці Одеської духовної семінарії. У їхньому житті храм на честь юних князів Бориса і Гліба має особливе значення. Тут проходить перша богослужбова практика семінаристів. Владика Віктор підкреслив, що приклад братолюбства і жертовності, який подають Борис і Гліб, особливо потрібен людям зараз, коли на тлі складної ситуації в світі починають звинувачити когось з оточення в неправильних діях або нерозумінні обстановки, що склалася. Самое главное свидетельство и молитва, которую мы сегодня должны возносить святым страстотерцам Борису и Глебу, чтобы они помогли нам с вами исправить свою нечистую жизнь, чтобы они своими молитвами научили нас с вами не поднимать руки свои на брата. То, в чем мы сегодня, как никогда, наша земля, наше Отечество нуждается. Милость, мира, жертву хвали. Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святого Духа буди со всеми вами. Я благодарю всех вас за молитву, еще раз поздравляю с престольным праздником, отца-настоятеля благодарю за труды, которые он несет в этом храме. Также благодарим в первую очередь, конечно, нашего владыку митрополита, трудами которого была создана эта прекрасная колокольня, одна из самых лучших, наверное, на Украине. Такой высокой, красивой нет. И ктитора святого храма сего раба Божьего Бориса, который, усердием которого этот храм украшен. Всех именинников, которые сегодня присутствуют на службе в храме, я поздравляю с Днем Небесных Покровителей. Пусть Господь их молитвами хранит вас. Еще раз всех вас с праздником, помощью всем Божией. Христос воскресе! Воистину воскресе!
Дзвін – важлива частина храмового богослужіння. Він оповіщає про початок служби та запрошує віруючих до храму. Дзвін виражає святкову урочистість найважливіших місць богослужіння. У великі та недільні свята він виражає духовну радість віруючих. Про благовіст, передзвін та дзвоніння дивіться у репортажі наших кореспондентів. Його називають молитвою без слів. Про нього недарма складено стільки віршів і пісень. Він існує вже ось понад 4 тисячі років. І незважаючи на те, що раннє християнство вважало його язичницьким предметом, він не тільки міцно увійшов в його символи, а й став одним з головних його атрибутів. Вечірній дзвін, сполох, благовіст, дзвоник, музичний інструмент, система оповіщення та навіть предмет вивчення особливої науки – кампанології або ж дзвонарства. З часів хрещення Русі після 988 року дзвін став з'являтися на нашій території. Перші документальні свідчення про дзвони на Русі відносяться до 1066 року, а поступово з'явилося і власне дзвонарне мистецтво. Традиция богослужебного звона пришла к нам вместе с традицией, собственно, самого богослужения из Византии. В византийской традиции звон производился в било, то есть это не колокольный звон в нашем современном понимании, это немного другое устройство и звукоизвлечение. Впоследствии на протяжении веков традиция звона немного поменялась, и на наш звон современный повлияла традиция западного христианства, то есть мы начали звонить в современные колокола, которые вы можете увидеть на любой из колоколен. Інструментознавство вивчає дзвін як ударний музичний інструмент із самозвучним тілом. Однак його звук має настільки насичене тембральне забарвлення, що виділити основний тон буває дуже складно. Крім того, висота звуку може змінюватися в процесі звучання. Два однакових за розміром і вагою дзвону лунатимуть схоже, проте відтінки їх тембрів все одно будуть відрізнятися. Ми розрізняємо кілька видів дзвонів. Це благовіст, перезвон і тризвон. Эти виды звона регламентируются богослужебным уставом, то есть устав церковный, он предписывает, в какое время, когда и каким образом нужно звонить. Благовест используется в момент, когда мы оповещаем о том, что скоро начнется богослужение. Далее идет перезвон. Перезвон – это такой вид звона, когда поочередно перебираются звон в колокола. Третий вид – это звон во все колокола. Тризвон его еще называют, самый вид распространенный. Он тоже описывается в богослужебном уставе, и он используется в самые торжественные моменты церковной жизни. Відлиті з дзвонярської бронзи, дерева, срібла і навіть скла, дзвони з давніх часів були вісниками. Вони скликали на богослужіння та збори, сповіщали про пожежу або напад ворога та навпаки повідомляли про велике свято. Дзвін одночасно і музика, і не музика. Його трактують як сигнально-музичні композиції, створені на ритмічній основі. Інакше кажучи, великий дзвін створює ритм. На нього накладається малюнок дзвонів середнього розміру. А все це покриває трель маленьких. Церковний дзвін, він призиває кожного віруючого людину, оповещает его о начале богослужения, а также призывает задуматься о своей душе. То есть, когда человек
где-нибудь занят каким-то своим делом, и он вдруг слышит где-то вдали звон колоколов, это его волей-неволей привлекает задуматься о своей душе, о своей жизни, о своем поведении в обществе, да, об отношениях друг с другими, об отношениях с своими близкими. И звон призывает его пересмотреть свою жизнь и исправиться. Скорботний, радісний або буденний, щоразу дзвонар по-різному може дзвонити в один той самий дзвін. Проте вони не настроюються як рояль, хоча й залишаються повноцінними музичними інструментами, саме завдяки яким і народжується дзвін. А це була наша програма на спеціальний репортаж і найцікавіше для вас. Четверту неділю після Великодня церква присвятила спогаду Дива Божого про зцілення розслабленого при овчій купелі. І весь наступний тиждень так і буде називатися «Тиждень про розслабленого». Це дивовижна євангельська історія, яка не тільки в книгах, але й в серцях відображує милосердя Боже та його любов до людини. Давайте уявимо собі цю страшну картину очікування дива. 38 років людина була паралізована – і щороку очікувала зцілення. Ніхто не знав, в який саме час буде здійснене диво. Тому всі, хто приходив на територію купелі, жили в очікуванні цього дива. А наскільки ж гарячою була віра того, хто знову не встигав увійти в цю купіль, де ангел порушував воду. Тому що не було кому допомогти йому. І приходилось повертатися, доповзати в своє ліжко зі сльозами, болем та надією. І так по колу. Нескінченні дні очікування дива. Чи знайдеться в нас стільки терпіння і віри очікувати диво промислу Божого? А сама зустріч розслабленого зі Спасителем. Людина не почала говорити Богу. Ось, я вже 38 років живу в муках. Всі мої найкращі роки вже позаду. Що тепер мені це здоров'я? Кому тепер воно потрібно? Уже захід мого життя. Ні, ця людина не почала говорити ці слова. Від неї ми їх не чуємо, але здається, що десь все-таки ми їх періодично чуємо. Десь зовсім поруч із собою, а може бути навіть і в своєму серці. На слова Господа «Хочеш бути здоровим?» людина відповідає «Так, Господи, тільки нікому мені допомогти». Він не сумнівається в милосерді Божому, а лише тільки з болем у серці говорить про те, що став такою людиною, поруч з ким нікого не залишилося. Можливо, це і було його покаянням, його сердечним сповіданням. Можливо, він говорив про втрату конкретного ближнього, про якого згадував всю свою хворобу. І хто знає, можливо, він переступив через дружбу і любов цієї людини і просто вигнав її зі свого серця. І тепер він говорить, немає людини, яка могла би мені допомогти, тому що одного разу зрадив чиюсь любов, чиюсь надію, чиюсь віру. І в цьому покаянні він знаходить собі в друзі Бога. Кожен з нас точно знає, від чого він розслаблений. І кожному сьогодні Бог говорить, візьми ложе своє та йди, не гріши більше. І це свято надії, ця радісна зустріч зі Спасителем, мить, коли закінчується самотність, а жах і морок цього життя зустрічаються зі світанком божественної любові. Нехай надихає кожного з нас в усі дні життя слідувати за ним і всіма силами любити. Христос воскрес!